Щороку 14 грудня українці щиро дякують справжнім героям, які вберегли Україну і весь світ від жахливих наслідків Чорнобильської катастрофи. Традиційно відзначили цю дату на Мукачівщині. У парку Слави селища Чинадієво відбувся мітинг реквієм до дня вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС. Помолитися за душі померлих ліквідаторів і попросити здоров'я для тих, хто через наслідки радіації змушений боротися з різними недугами, зібралися чиновники, депутати районних та селищних рад, учасники Мукачівської районної організації «Союз Чорнобиль України» та представники духовенства. Дуже гарні є слова Святого Євангелія, коли Ісус Христос сказав, що немає більшої любові, аніж той, хто віддасть своє життя за своїх рідних, за своїх близьких. Сьогодні ми згадували всіх тих, хто віддав за нас своє життя, правда, щоб ми могли жити під мирним небом, жити у нашій державі. Згадували, і тому за них треба молитися, тому що вони тоді не думали про якісь геройства або ще щось. Вони просто йшли робити свою справу, правда, відчували поклик свого серця. Зі сльозами на очах молилася на мітингу і пані Ольга. Жінка протягом років спостерігала за тим, як страшні недуги, спровоковані радіацією, забирали життя її близьких та рідних людей. Дуже багато і моїх подруг померло, там працювали. Одна із них у Києві жила, в минулому році померла. І в нас дуже багато було чорнобильців із нашого селища. І теж хворі люди, і багато не дожили до сьогоднішнього дня. Такий сумний сьогодні день, і погода плаче, і ми плачемо. Тяжко, тяжко. Мукачівщина не залишилась осторонь проблеми, тільки селище Чинадієво на ЧАЕС працювало 23 людей, пам'ять одного з яких вшанували і цього дня. Зранку в стінах райдержадміністрації відбувся круглий стіл, де учасники ліквідації аварії зустрілися з представниками районної влади, з відділом соцзахисту, різними районними структурами, де їм було надано відповіді на різні питання. А тут зараз в парку Слави в селищі Чинадієво ми згадали тих учасників, які загинули, померли після ліквідації, які, слава Богу, ще між нами. У 21-й раз ми згадуємо тих героїв, які не по власному бажанню, напевно, навіть не знали, в яке йдуть пекло, пішли рятувати майбутнє українське життя. За неповними даними, через Чорнобильський майданчик пройшло близько 600 тисяч осіб. Приїздили одні, отримували максимально допустиму дозу радіації, їхали назад. На зміну приїздили інші. Сьогодні ми згадуємо тих, хто усвідомлено, мовчки, жертовно віддавав своє життя за нас у ядерному котлі. Попри велику ціну, яку довелося заплатити, самі ліквідатори-чорнобильці нерідко називають 14 грудня святом.